Що ж, друзі, доброго ранку. Ми повернулися і, як я анонсувала, маємо гостя. Я рада вітати у нашій студії Анна Романова, народний депутат України від фракції об'єднання «Самопоміч». Доброго ранку. Вітаю. Ну що ж, як вам Закарпаття? Ви знаєте, ми тільки що, по-перше, приїхали з поїзду тільки-тільки, але з самого вагону, тобто, хороше враження, тому що, незважаючи на те, що поїзд поламався, і ми чекали, доки його перемонтують на вокзалі, але всі ці негативні враження, їх перебили дуже приємні гостинні пасажири, які були у вагоні, вони пригощали цукерками, розповідали про легенди Закарпатського краю, всі патріотично налаштовані, дуже сподобалось, тому настрій хороший. Це чудово. До речі, я не сказала, ми сьогодні спілкуємося про туристичну привабливість нашого краю, також трохи поговоримо про проблеми, також шляхи їхнього вирішення, от якраз у цій галузі. Ну і, власне, я так зрозуміла, що ви ще багато не встигли побачити. Ні, ну тільки що приїхали, але я до цього бувала в Закарпатті, плюс я знаю про проблеми з логістикою, про те, що Закарпаття фактично зараз ізольоване, дістатися мешканцю Мукачева, Ужгорода, там, інших місцевостей набагато легше кудись за кордон, аніж до столиці. І ви знаєте, є проблема, що самі закарпатці, вони рідко бувають по туристичних місцях решти України. І так само українцям дуже важко до вас дістатися, навіть тим, хто хоче відпочити закарпатцям, хто хоче подорожувати, відкривати для себе Закарпаття. Проблеми дійсно пов'язані з авіасполученням, яке відсутнє, з залізницею, на яку неможливо дістати квитки. І я, як голова підкомітету, постійно воюю, можна так сказати, з Укрзалізницею, щоб вони, зняли обмеження в період сезону на групові тури, по-друге, запустили більше поїздів по цьому напрямку, особливо тоді, коли йде зимовий сезон, і люди хочуть взимку приїхати покататися на лижах, на сноубордах, попити глінтвейну, відкрити для себе ваш гостинний сільський туризм. То, звичайно, треба дати цю можливість, щоб люди, українці, не виїжджали, наприклад, до Єгипту, зміцнюючи економіку іншої країни, а вкладали у власну туристичну індустрію, тим самим створюючи мотивацію для місцевих підприємців далі працювати, розвиватися, заробляти на цьому. Пані Анно, я так розумію, ви в курсі наших проблем. От, нагадаю нашим телеглядачам, якщо хтось не знає, і справді Укрзалізниця трохи десь обмежує наш край останнім часом, нереально дістатися. Ну і от остання інформація про те, що в принципі тепер уже нереально добратися на Закарпаття на новорічно-різдвяні свята. І я знаю, що ви можете якось вплинути, тобто чи ви надсилали вже якісь листи Укрзалізниці, яка була відповідь? Очевидно, мій депутатський запит зачитали з трибуни Верховної Ради на минулому пленарному тижні. І ще відповіді не було. Звичайно, я, знаючи низьку ефективність Укрзалізниці в менеджерському складі насамперед, я сподіваюся, що вони встигнуть у цьому сезоні щось зробити, але надії мало. Справа в тому, що я не хочу показатися песимістом, але я думаю, що всі наші телеглядачі розуміють, що для того, щоб розвивати якусь місцевість, туризм на загальнодержавному рівні, треба три речі. Перша, головніша – це політична воля. Тобто буде політична воля розвивати внутрішній туризм, а не зовнішній, то, звичайно, швидко запрацює і туристична інфраструктура транспорту насамперед, і промоція власного туристичного продукту, а не закордонного туристичного продукту. І все це буде ув'язано, починаючи з прикордонників, які мають зустрічати зовнішнього туризму з посмішкою, зовнішнього туриста з посмішкою, а не навпаки чинити перепони для в'їзду до країни, закінчуючи автошляхами, залізничним сполученням, запуском того самого аеропорту, взагалі стратегію, бо якщо умовно президент обіцяє, що запустять аеропорт в Ужгороді до кінця року, а недавно міністр Омелян заявляє, що треба вже
вже не в Ужгороді, а в Мукачево, то це свідчить про що? Про відсутність єдиного бачення стратегічного про аеропорти, про авіасполучення, бо не може бути два аеропорти одночасно на 40-кілометровій відстані. Ну, це просто для нас це очевидно, що це відсутність стратегічного бачення, і це прикро, бо Закарпаття – це кладязь туризму, кладязь для розвитку туристичної індустрії. Для прикладу, для інших областей, як можна розвивати той самий сільський туризм, і треба сполучити Закарпаття з іншою Україною. До речі, приїжджав Андрій Садовий до вас нещодавно, він це відзначив як найпершу проблему області. У вас є все, у вас є гостинні люди, у вас є природа, у вас є підприємницька активність, є замки чудові, містичні, з своєю історією, з легендами. Просто треба сполучити транспортними шляхами з рештою України. Хотіла запитати, от як, на вашу думку, де краще все ж таки нам мати аеропорт, в Ужгороді чи в Мукачеві все ж таки? Ви знаєте, у мене умовно, а, немає технічної освіти, б, я не люблю, коли люди роблять такі голослівні я не знаю, там фрази про те, що там чи треба зважувати, треба дивитися всі технічні можливості там і там. І скільки буде вартувати відкрити, наприклад, аеропорт в Ужгороді, скільки в Мукачево, які логістичні можливості сідати за круглий стіл з авіаперевізниками, бо я до цього вже мала розмову, по-перше, з МАУ, вони кажуть, що нас ніхто не питав. Тобто ми маємо розуміти, для того, щоб відкрити авіасполучення, які можливості, скільки коштує пальне, чи є можливості сервісу, потім змінювати графіки для того, щоб сполучити, наприклад, мешканець там Закарпаття прилітає до Києва, потім для того, щоб поїхати на схід. Це величезна робота. Просто так голослівні заяви робити – це некомпетентно, це непрофесійно. І плюс, я впевнена, що авіасполучення має з'явитися щонайшвидше, бо це втрата щороку мільйонів доларів, якщо не більше, якщо не десятків мільйонів. Але треба це робити стратегічно, все враховуючи. Я думаю, що закарпатці вже погодилися будь-де мати цей аеропорт, лиш би він був, ну, але все ж таки поки що ми без летовища. Добре, давайте трохи поговоримо про туристичний потенціал нашого краю, наскільки він, на вашу думку, розкритий. Я думаю, що він на сьогодні недостатньо розкритий, тому що навіть ті історії і легенди, які я почула сьогодні в поїзді, для мене, як до людини, яка фахово займається, бо я кандидат економічних наук, саме за темою туристичного розвитку, багато речей я почула вперше. Тому, якщо я почула вперше, я абсолютно впевнена, що українці до кінця не знають можливостей, скільки тут чудових сіл, чудових там готелів, можливостей для рекреації. І про це треба розповідати, треба готувати якісний туристичний вже готовий продукт. Ну і, звичайно, ми як держава маємо допомогти логістично. І я вже направила листа вчора до Володимира Гройсмана. Там було декілька пунктів стосовно якраз таки аеропорту відкриття в Ужгороді. Це і пришвидшення переговорів зі словацькою стороною, бо там є проблеми з заходом літаків. Це і те, щоб вони сприяли виділенню коштів, бо для того, щоб запустити, треба близько 2 мільйонів євро. І для того, щоб вони все-таки визначилися. Бо аеропорт можна будувати лише один. Або Мукачево, або Ужгород. І вже працювали в даному конкретному напрямку. Ну, власне, продовжуємо. І ще одне таке хотілося б підняти питання. Трудова міграція у нашому регіоні – це досить таке поширене явище. Нікуди ми від нього не можемо подітися. От, з одного боку, добре, ми оточені багатьма державами, наш край досить таки багато перспектив, але все ж таки є оцей мінус. Дуже багато наших краян виїжджають у сусідні країни на заробітки. Що робить держава, в принципі, для того, щоб зупинити наших краян? Ну, і можливо, щось пропонує ваша фракція, як цьому завадити?
Ну так, да, у нашої фракції, звісно, є і план стратегічний. Це стосується зараз трудова міграція всієї України. По-перше, якщо будуть конкурентні заробітні плати, то, звичайно, відтік буде набагато менший. Для того, щоб були конкурентні заробітні плати, то зарплати, то це малий і середній бізнес, їм створити можливість розвиватися. Це, наприклад, здешевлені кредити ці самі. Друге – стабільність. Як відзначає молодь, яку ми втрачаємо, то це просто невіра в Україну, що тут щось зміниться або якісь нестабільні речі. Тобто буде стабільність, починаючи від державного якогось стабільного курсу, стратегії, бо якщо немає навіть стратегії, де ми відкриваємо аеропорт, то що вже казати про якісь глобальні речі. Тобто все починається від перспективи для молодої людини на 5-10 років. Вони просто Європу бачать більш перспективною, аніж Україна, де незрозуміло, влада міняється дуже швидко, там, або заяви міняються дуже швидко. Тому це друге, молодіжне житло, кредитування на те, щоб молода людина змогла, якщо вона працює тут в Україні, якщо або вона має дітей, народжує, щоб могла нормально, за нормальними цінами купити житло. Це я бачу вихід один, коли держава просто ось цей банківський кредит бере на себе. Але треба мати дві умови – працювати в Україні, народжувати в Україні. Ось тоді ми подолаємо проблему народжуваності, яка, в принципі, більш-менш нормальна, такої проблеми не дуже актуальна в Західній Україні, у вас на Закарпатті, але вона актуальна для східних регіонів України, де люди просто відмовляються народжувати. Тому ось це і третє, те, що я завжди кажу на зустрічах зі студентами. Так, люди можуть за кордоном мати якусь стабільну роботу, але дуже часто ця робота низькокваліфікована робоча сила, яка нормальна в 20 років, але в 30 років вона не дає якоїсь перспективи в плані самореалізації. У нас молоді люди можуть самореалізувати себе у місцевому самоврядуванні, у політиці. Зараз багато навіть в кабінеті міністрів є людей на рівні там заступників міністрів, яким по 30 років, навіть є молодші. Чи може наш український хлопець чи дівчина так себе зреалізувати за кордоном? Ні. Ми потрібні лише насамперед на низькокваліфіковану робочу силу, замінити тих фахівців, які поїхали, наприклад, з Польщі, з Угорщини до Західної Європи. І все. Коли тобі 20 років, ти заробляєш 1000 євро, це нормально. Але коли тобі вже 30-40 років, а ти ще на рівні якогось низькокваліфікованого робітника, а у тебе однокурсники, однокласники тут вже реалізовані на якихось посадах, то це вже психологічно б'є. Тому я за те, що якщо молодь навіть і виїжджає десь у 20 років, щоб вона дивилася на західний спосіб життя, сприймала ці європейські цінності – і поверталася вже з певними знаннями, навиками, з іноземною мовою, і все те імплементувала для розвитку України. Ну, власне, хочу сказати до слова. Так, дуже багато ми їздимо десь по Закарпаттю, от з робочими такими виїздами, ми ж кореспонденти разом з цією діяльністю ведучих, і можу вам сказати, що і справді ця ситуація на Закарпатті не є критичною. Тобто ми спілкуємося з сільськими головами, ми спілкуємося з місцевими жителями, які дуже погано, але все ж таки володіють українською. Вони кажуть, так, ми їздимо на заробітки, але ми будуємо свої будинки тут, ми хочемо жити тут, тому це круто, що повертаються. І хочу ще запитати про те, наскільки наша країна стає популярною для туристів закордонних. Ви знаєте, популярна, але мені здається, що недостатньо в плані позитивного іміджу. Бо є такі поняття, як стихійна репутація, яка дуже часто негативна. Які, наприклад, зараз знання про Україну, про те, що у нас якісь воєнні дії. А на жаль, ми стали популярні як край секс-туризму, це також негативне явище. Тому я завжди кажу, треба системно займатися над позитивною
корпоративним брендом України. Ми самобутні, у нас цікава кухня. Ось зараз, дай Боже, щоб на Закарпатті розвивалося виноробство, створили для цього законодавчу базу. І щоб приїжджали більше відчути нашу культуру, подивитись на наші історичні пам'ятки, покуштувати там закарпатську, наприклад, кухню, а не сприймали нас як якусь, умовно, край якихось легкодоступних дівчат або край воєнних дій. Хочеться запитати, що от притік туристів на Україну можна збільшити? Можливо, лідер вашої фракції пропонує певні кроки у цьому Звичайно. Напрямку? Андрій Садовий, по-перше, показав позитивний приклад на розвитку Львова. Навіть якщо ми говоримо про транспортну інфраструктуру, вона не з'являється з повітря. Це заслуга очільників міста. Колись до Львова було теж важко дістатися. І не було такого якісного авіасполучення з багатьох міст Європи. І лише Андрій Садовий, який почав свою програму «Львів відкритий для світу», він відновив і створив багато авіанапрямків. Тобто туристи приїжджають із Італії, із Відня, із Польщі, звісно. І з цього все починається. І плюс формування якогось дуже позитивного і характерного бренду. Тому Андрій Садовий, в принципі, має всі ті рецепти, як їх імплементувати на різні місцевості, так само на Закарпаття. І я думаю, що тут якраз людина, яка вже може і вміє. От знаєте, погоджуся, ми якраз сьогодні у ранковому ефірі, якщо наші глядачі уважно стежать, говорили про те, що Львів – єдине місто, яке потрапило у топ-100 найпривабливіших міст у світі. Єдине українське, здається, на 80-му місці, так. Ну і обійшли навіть Стокгольм і Франкфурт. Для мене особисто це була несподіванка, тому от мій колега Євгеній Пасічник сьогодні тут зізнавався в коханні цьому місту. Я думаю, що це також наслідки цієї проробленої колосальної роботи. Так, це колосальна робота. Бо якщо, наприклад, в місцевості є там гори, море, замок, палац, це абсолютно ще не означає, що приїдуть туристи. Я знаю безліч українських міст, місцевостей, де начебто є якийсь туристично привабливий ресурс, а туристів немає. Це величезна, кропітка, системна робота, яку мають очолити насамперед органи місцевого самоврядування, згрупувати навколо себе туристичний актив, туристичну громадськість і працювати. Фахівці туристичного супроводу. От ще хотілося б наголосити на от цих людях, люди, які в принципі допомагають розвиватися регіону. Що можете сказати про них? Можливо, як упорядковувати ось десь ці відносини, недодання, можливо, десь якісної хорошої інформації, можливо, десь некомпетентними людьми, можливо, от є якісь вже напрацювання. Так, я зареєструвала з колегами законопроект про туризм, де велика частина присвячена саме фахівцям туристичного супроводу. Гіди, екскурсоводи, провідники у горах. По-перше, в усіх цивілізованих країнах не може просто так людина прийти і працювати. Треба при місцевому муніципалітеті, при громаді відкриваються курси, людина їх закінчує, здає іспит і получає дозвіл на проведення екскурсії. Вона має бути місцевою, компетентною, креативною, бо дуже часто в іспит входить як знання самі, фактаж, плюс ще креативне подання, бо зараз вже не цікаво слухати якогось провідника, який просто сипле датами. Я бачила гідів там в різних країнах світу, які там хтось читає вірші для того, щоб хтось там анімовані екскурсії проводить. Тому зараз треба, щоб людина мала дозвіл від муніципалітету, і це гарно, тому що заробляють саме місцеві люди. Не те, що там, наприклад, із-за кордону, як колись було у Львові, приїхали львівські автобуси, львівські їди, привезли туристів, самі заробили, поїхали. Треба, щоб місцева громада, місцеві люди заробляли, щоб у них був бейдж з дозволом від місцевого муніципалітету, і саме вони могли займатися ось тією роботою. Ну, в принципі, ось, напевно, якщо говорити про туризм на Закарпатті, нам треба набагато більше часу, трошечки ми обмежені,
впевнені у ньому, але все ж таки так коротко накидали певні перспективи і окреслили плани. І дякую вам за те, що ви до нас завітали. Ще раз нагадаю нашим глядачам, хто у нас був у гостях. Анна Романова, народний депутат України від фракції «Об'єднання «Самопоміч». Дякую, що завітали ще раз. Дякую, дай Боже, у вас все вийде. Ну, а з вами, друзі, не прощаються. Буквально за кілька хвилин повернемось.